чому я дозволяю читміли на раціоні у себе на супроводі, чи на марафонах, чи дозволяю, наприклад, на програмах харчування індивідуальних, одноразових. Тому що це звичай, традиція, наркотики, які потребують наші люди. Зараз, на даний момент, взяти і все кинути, зробити кардинальний крок дуже важко, оскільки багато стресу оточує нас по всьому параметру. От в житті дуже багато може бути таких стресогенних речей, і тут зробити ще один такий стрес насправді є колосальною помилкою. Тут треба бути дуже обачним. Я не рекомендую вам робити зразу ривок на здорове раціональне харчування, навіть якщо ви знаєте, як підраховувати певні нутрієнти, скільки потрібно дати йоду, цинку, селену для того, щоб активувати нормально гормони тироксин, перевести його в Т3, щоб формування було ТТГ хороше, як його стимулювати, чому тут достатньо цинку, селену, як селен його активовує. Коли ви це навіть все знаєте, все рівно ваш мозок може в гормональному рівні просто кликати вас з'їсти якусь їжу, яка зовсім буде нецінна для вашого організму. З тим потрібно бути дуже-дуже обачним, дуже пильним. І насамперед хочу наголосити, що важливо їсти один, а то й два рази читміл без обмежень, та, можливо, в людини є преддіабет або високий цукор. Я таким людям зразу кажу, що це може розхитувати ще більше їхню підшлункову. Але якщо вони це зроблять, в подальшому є більші шанси, що вони втримаються на раціональному харчуванні, відмовляться від шлаку їжі, від читмілів. Багато людей кажуть: Ростислава, я коли харчуюся корисно, я себе почуваю драйвово, у мене стільки енергії, я просто заряджений, заряджена. Які на деякий час мене заспокоює, можливо, навіть приносить задоволення, але потім я відчуваю стрес. І це цілком нормальне явище. Вам потрібно просто зробити так, щоб ваше тіло само захотіло відмовитись на основі статистичних даних, тому що ваше тіло, повірте, дуже розумне. І мозок, він хоче бути щасливим разом з вами. Якщо ви йому дозволите зрозуміти, що є щастя трішки в іншому, читміли ви будете вимикати автоматично. Дякую вам, що подивилися це відео. Не забувайте, що подаруночок під цим відео. Завжди стараюсь оновлювати ці подаруночки для вас. Забігайте, клікайте і утримуйте його, тому що саме зараз це може бути ваш шанс активації в новий стиль раціонального харчування по євростандартах від Ростислава Романєва, євродієтолога. А це я. Дякую, що були зі мною. Всім привіт, діліться з близькими, рідними цим відео. Будьте в команді, тому що ви один або одна, якщо дивитесь це відео, не зможете змінити кардинально ваше життя в харчуванні. Вам потрібна команда. Будуйте самі. Ніхто, крім вас, цього не зробить. Діліться, підлаштовуйте аудиторію, підігрівайте землю, щоб можна було робити розсаду. Па-па!